Перед стислою урочистою церемонією вшанування команд клубу й вихованці кількох вікових категорій провели виставковий товариський турнір з міні-футболу на щойно облаштованому новим штучним покриттям майданчику власної школи. Його якість, безсумнівно, дасть значно більше можливостей юним футболістам удосконалювати тут свою майстерність, щоб згодом скласти гідну зміну своїм попередникам, пам'ять про яких у вигляді їхніх ігрових футболок з різноманітних професійних команд зберігається в імпровізованому музеї, який самотужки облаштували прямо у затишній роздягальні. Почесне місце у ній відведене найзірковішому вихованцю, гравцю молодіжної збірної України Максиму Білому, який, на жаль, 5 років тому дочасно пішов в життя. Та повертаємося на майданчик, куди привітати та нагородити причетних до чергового успіху вихованців Істи прибула низка почесних гостей і керівників. Першим за здобутки очільника клубу, його тренерів і гравців та їхніх батьків подякував голова Самарської районної у місті ради Юрій Федько, після чого він вручив відзнаки голові батьківського комітету Оксані Будулак та Дерев'янко Вікторії, яка постійно опікується різними проблемами школи, після чого вже її керівник і головний тренер Юрій Наконечний у відповідь вшанував очільника району за його допомогу і участь у розбудові клубу. На розвиток футболу тут на житловому масиві Північний дає можливість сподіватися, що згодом футбол в нашій країні повернеться до тих славетних часів, коли у нас було «Динамо Київ», коли у нас було «Дніпро», і ми будемо знову радіти за своїх футболістів. Ми сподіваємося, що ці маленькі наші переможці, вони зможуть поставити футбол на той рівень, який нам всім хочеться. Далі директор 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Євген Кучерявий нагородив велику кількість людей, причетних до успішного проєкту, яким на сьогодні не тільки у місті, а й далеко за його межами є ДЮФК «Іста». Голова дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко своє привітання розпочав з вшанування призом глядацьких симпатій, найкращу на сьогодні у регіоні, групу підтримку, левову частку якої складають, звісно, батьки і родичі юних футболістів школи. Мы стараемся, родители отпрашиваются с работы, мы всегда ездим на игры практически полным составом и болеем за своих деток. Кто, как не мы, будем болеть и поддерживать своих детей. Потім Роман Прощенко перейшов до нагородження і першим вручив відзнаки кращому голкіперу команди протягом сезону Кирилу Крилову, а MVP був удостоєний форвард Єгор Єршов. Далі двоє останніх серед інших разом з партнерами отримали бронзові нагороди регіонального чемпіонату, цілком заслужено завойовані за підсумками минулого сезону. Хоча зробити подібне було вкрай важко. Втім, до честі наставників, які з різних причин і в першу чергу малої кількості тих, хто навчаються у 70-му НБК, обмежені у виборі вправних виконавців, роблять усе можливе, щоб їхні підопічні з року в рік без медалей не залишалися. Наші діти великі, умні. Нам бы эта победа досталась довольно-таки трудно. У нас не очень большая школа, у нас не очень много детей и не сумасшедший отбор, но мальчики молодцы, они старались. За это большое спасибо нашим тренерам, большое спасибо Игорю Ивановичу, Юрию Ивановичу. Они делают колоссальную работу для этого клуба. Это клуб держится только благодаря им, их труду, ну, соответственно, труду родителей. Поэтому мы молодцы и будем надеяться и стремиться дальше к победам. Звісно, останнім нагороди був удостоєний керівник дитячо-юнацького футбольного клубу «Іста» і головний тренер Юрій Наконечний, а апофеозом дійства стало вручення капітану команди кубка за 3-е місце чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги області за 3-е місце. Дуже радую, що на протяжении многих лет «Іста» достойно представляє город Дніпро в обласних соревнованиях, достойно виступає в городських соревнованиях, із года в год поповняє различные команды, которые участвуют в чемпионате Украины своими воспитанниками, это очень радует. И в этом году очень хорошая атмосфера сложилась, очень хороший сплоченный коллектив среди родителей, которые поддерживают своих детей, и дети их благодарят хорошим результатам. Поэтому надеюсь, что «Іста» будет только прогрессировать и добиваться новых высот, которые они себе поставят в следующем сезоне. Отже, черговий успішний сезон для дитячо-юнацького футбольного клубу «Іста» позаду. На згадку для історії, він залишиться на загальній світлині вихованців 2006 року народження бронзових призерів чемпіонату області. Їхні на рік молодші колеги по навчанню 2007-го, які у своїй віковій категорії фінішували другими, очікують на вердикт контрольно-дисциплінарного комітету і, швидше за все, у підсумку отримають золоті нагороди. Наразі Юрій Наконечний тішиться тим, що вдалося об'єднати докупи однодумців, кожен з яких відповідально відноситься до справи, якою переймається, а звідси і результат.
Я думаю, в отношении. В отношении дев, в отношении родителей, в отношении тренеров. Мы галочки работаем. Мы работаем, чтобы было интересно. Я думаю, нам удается. Особенно наша группа поддержки родителей. Я думаю, что такой группы нет ни у кого.